Напередодні Великого свята депутати Покровської райради завітали з подарунками і привітаннями до ветерана Другої світової війни Валентина Медведєва. В канун 77-ї годовщини освобождення міста Кривого Рога від фашистських захватчиків наша фракція, наші лідери нашої партійної організації «Блок Вілкула. Українська перспектива» стараємося прийти в гості к дуже дорогим нашому серцю і нашому місту людям, які приложили непосередньо руку і участь к освобожденню нашого міста. Валентин Медведєв у роки Другої світової війни служив техніком авіаційного полку. Відповідав за справність і готовність літаків до вильотів. У такий день згадував лише про перемоги своєї небесної ескадрильї. У полку, в якому мені довелося служити, а навіть тут допомагали освобождати город Кривий Рог. А на южних рубежах в Румунії порт і город Сулина наш полк відлічився в боях і 10 самолітів противника збив без єдиної потери. На долю Євгена Чешенка також припали бойові дії останніх років війни. Вони були запеклими, згадує ветеран. Щоб не бачили цієї війни, щоб ніхто не переживав. Навіть один чоловік, і то жалко, да? А то тільки за Польщу погибло 600 тисяч. Це таке діло, що не забувається, поки живеш. В піхоті я в Рокоссовську служив, пройшов Україну, Білорусію, Польщу і Німеччину. Всі ми пишаємося нашими героями і бажаємо всім криворіжцям, всім саксаганським ветеранам міцного здоров'я, щастя, довголіття, на славу, процвітання нашого міста та нашого району. Денис Пляц, Тетяна Васильєва, Микола Замковий. Цей день.